Ну, харацілось у минулым годзе на своем летішчы пасля моцных дажджоў я выявил цеглу, якую размыло в зямлі. Ну и, конечно, у нас сегодняшний час, коли наши будаўнічыя матэрыялы каштуюць немалыя грошы, я подумал, что такое добро не может просто так лежать в земле, и я начал его выкапывать. И выявил, что это была не одна-две цеглы, цаглины, а великая кладка. Я подумал, что это подмурок дома. Але в выніку, коли я это все раскопал, отрымался, что это подмурок печки. Ну и спочатку я, коли почав копать, некий куток выкопал, и начали трапляться цеглы с тавром. А відомо, що таврування цегла робилося в основному, це кінець 19 століття і початок 20 століття. Таким чином, відчувши, що це має історичну коштовність, ось цієї цегли, я почав, що робити, фільмувати. Я взяв відеокамеру і почав далі всі розкопки фільмувати. І в виніку отримався 25-серійний фільм, і назвав я його, як і свою книгу «Зведана земля», і він є на YouTube. Вы можете его поглядеть, коли вам цікаво. Ну, а зараз я просто вже подведу винік этих усіх розкопок. Виніку якби фільмував я з 23 липня по 20 жовтня 2017 року. І перший, коли ласка, слайд, що я хотів сказати. Це все робилося у вёсці Поганці. Сучасна вёска Погонці. Я называю ее Поганцы, потому что як и жихари, яны ніколи эту вёску не называют Погонцы. Все жихари в этой вёске называют ее Поганцами. И она сапраўды так и вядома под гэтым именем. И вядома с 1639 года сустракаецца першыню в описи Бобруйского староства гэтая вёска. Гэты опіс адносяць до 1639 года, а причина он был ранее зроблений. Можете тут почитать, что спочатку эта вёска имела 34 дымы, их называли. И насельництво было у 1600, тут неведомо, позднее. Волок земли это что, винта? Это мы зараз волоки. Это мера земли. Это мера, я не знаю, какой. И я так сам тебе звоню, только это увеличилось. 1,6. 1,6. Ну, мы с вами будем разглядывать период, это другая половина 19 століття, початок 20 століття, до приїзду советської влади, може бути навіть і далі. Мені вельми цікаво, чого каплиця, це до якого розповідання відноситься? Каплица – это просто место, где можно было справить, так, помолиться своей потребой, веры. Нет, каплица там все православное. Там навіть была церква, я не ведаю, чому ее тут не позначили, видать, ховають. Але не только каплица была, и церква была в этой вёсце. Ну, она была позднее, там, в 17 столетии. Виктор Романцев откуда пошло, вы не цікавились? Конечно, цікавился. Поганцы – это староверы, те, кто не приняли христианство. И навіть жихари говорять, що раніше вёска знаходилася ля славутого мертвого синего озера. Там были могилки, там была эта вёска. По всей вероятности, сапраўды люди ранее жили на болоте, не тиховались, а потом уже, коли пришел час, коли не так стало страшно, ну, в сенсе напады вот эти сошли, так, средневечья, и люди вышли уже у поля, так, ближе до земли, и разбили эти вёски, селы, и начали жить. Тому вот вёска Поганцы, она находится аккуратно коля этого синего озера, ну, так говорят мясцовые жихары. И тому люди перебрались. И люди не приняли веру, это, ну, вельми стародавняя назва. И коли змінили на Погонцы, я не ведаю. Я шукал, займался этим питанием. Вёска Поганцы называлась еще в 1930-х годах. Вот, я скажу, что чему я с этой вёской связан, это моя жонка, это там жили ее предки. Так? И тому ось я глядел метрики деда яе, так, уже зараз покойного, и в его метрице написано, что народился он там в 1934, по-моему, году в вёсце Поганцы. Там так и написано. Еще в 50-х годах там Поганцы писали.
калі перемянілі. Ну, гэта тэма не наша сёння. Ну, давайте, напэўна, пойдзем далей. Вось я гэты падмурак выкапаў у вёсцы Паганцы на сваім лецішчы, вось, дзе жылі продкі маей жонкі. Так? Наступны слайд, калі ласка. Значит, вось в гэтым пытанні трэба ведаць тры моманты. Гэта вот першы момант, 24 студзеня 1847 год. Что это такое было? Ну, вядома, что мы были на этот час Российской империи, так? В вынику другого подела Речи Посполитой территория нашего района отошла до Российской империи. И вот царь российский Николай I, там нечто здарилось, в Санкт-Петербурге была некая авария, что развалился дом, был с неякостной цехи зроблены, и вот царь доручил комиссии, что вы повинны выпрацовать на законодавчем уровне правила вырабу цеху, как не здаралось от таких выпадков, как не гинули люди. И вот 24 студня 1847 года было указом царя Николая I принятый такой указ, где он назывался «Об заходах для...» Вельми довгая назва «Об заходах для тривалого и правильного вырабу цеглы». По-российски «О мерах для прочной и правильной выделки кирпича». Вот там все подробно расписывалось. И вот с этого момента там вводится обовязковая речь, такая как таурование цеглы. Усе вытворцы цеглы повинны были ставить на свою цеглу тауру. Таким чином, как можно было вызначить, кто яе робил. И таким чином отказность, притянуть их до отказности, коли нечто такое здарится. Але в этом указе не казалось, как треба тауровать цеглу. Тому разные по-разному ставили свое тауро, свое клеймо. Кто-то ставил лапки живёлин, там, кто-то ставил инициалы, там, кто-то еще нечто малявал. Вот. И так протягивался наступный другий момент до 1893 года. Вот, был, спочатку в 1857 году был принят статут о промысловости, але вот этот статут уже был докладнен, был принят. Там уже казалось докладно, что на цегле треба ставить инициалы, повинны быть, хотя бы инициалы, можно писать имя по батьку, можно ставить инициалы, прозвище повинно быть на цегле, и повинно стоять место вырабу, местознаходжения этого предприятия. Ну, вот это такие другие этапы, так, запоминайте, 1847, 1893, так? И вот так само важная речь была такая, что по якой мы сегодня можем что-то знайти и вызначить, это все вытворцы, чьи годовой прибыток складал 2000 рублей и более, яны все трапляли у доведники. И мы сегодня можем их знайти. Ну, выдавались специальные доведники, где были написаны все предприемства, тым ліку цагельні, і тому ми у гэтых даведніках сьогодні можемо їх знайти і визначити, хто яку цеглу де робив, хто був витворцем. Так? І там навіть є місце знаходження. Але витворці, які не мали годового прибутку більше, ніж 2000 рублів, доведники не трапляли. Тому ми сьогодні їх не ведаємо і не можемо довідатися. А цегли нам трапляють. І ось одна річ, по якій ми можемо визначити, кто это, где он был, где робив эту цеглу. Это сами цегли, які ми знаходимося, які я знайшов так само у себе на летіші. І ви, може бути, знайдете у себе. Тому наступний слайд, будь ласка, ми переходимо до першого тауро, яку я знайшов у нашій місцевості, до першої групи цеглов, до першого підприємства, яке існувало в нашій місцевості. Це тауро называлось имение Белица. Знаходилось оно у вёсцы Новобелица. Алла Николаевна мне кивает головой, потому что это ее родима. Это царевна народилась. Потому что она родилась, там она ей вельми близко. Там гуляли вот царевна. Усяго я знайшов 5 фрагментов этих цегл. У тим ліку одна цеглина була цалком. Ми зараз її побачимо, ось тут 2 фрагменти, далі наступний слайд, будь ласка. Ось наступные фрагменты, еще 2, 4 фрагменты, и переходим в наступный колевасый слайд. Ось зліва ви бачите цеглу, яку я знайшов цалком. А ось ця цегла в інтернеті я її знайшов. Ось так виглядає насамперед
Тавро імені Біліця. А там яна трошки заляпана раствором, розумієте? І причому раствор такий, мені здається, навіть не Може, це стародавній. ялки, які є. Стародавній. Ви видите, як робили раствор у минулому? Я не знаю, как. Викопували ями, засипали туди. Що засипали? Известь, так? І вона гасилася 70 років, 100 років. І її мог скористатися тільки ось наступним поколінням чоловіка. І ось ви коли поглядите зараз на будинки стародавні, так? То цегла висипалася, а раствор стоїть на місці. Ой, Такий он был мощный. Так вот, у меня есть такая думка, что возле этого раствор, и он аккуратно с той вапны, по-белорусски вапны, зроблений. Ну вот крышечку заляпана того самого, але прочитывается. а я можна вот там. Можно прочитать. Я одразу прочитал, потому что я знайомився з этой темой. Ось. А эта цегла, это і інший чоловік знайшов. У нас є, до речі, працюючи над этой темой, я познайомився з колекціонером Алексей такой ведомый коллекционер у нас в Беларуси, он со мной связался, убачил мой этот фильм, и его шмат цегла, и вот эта цегла, до речі, з его коллекции. И эта цегла ему привезена с нашего района, со Светлогорского, с Парицка. Скільки нам коштувало? Ось. Тому ось эта цегла, і давайте визначимо ось час виробу этой цегли. Так як на ній стоїть стільки місця виробу, так, нема ні самого автора, так сказати, хто володав этим підприємством, ми можемо зробити виснову, що ця цегла зроблена До 93. до 1893 года. З 1847 по 93 год. От прикладно в цей відтінок часу зроблена ця цегла. Я ось знайшов 5 фрагментів і одну цілком цеглу у себе під ногу. Ну, переходимо далі до наступного слайду. Значить, це підприємство протягує існувати. І вона протягує робити цеглу. І з'являється наступна тавро на цеглі Біліця А. Біліця кропка А. Кропка. І ми вже бачимо, що тут є місце виробу Біліця, але є ініціал уже нашого витворця. Его инициал А. Что это такое? Имя, это прозвище? Тяжко сказать. Кульше за все имя. Я думаю, что это имя. И мы попутаем зараз убачим. Я знайшов только один фрагмент этой цеглы. Я знайшов его не у подмурку. Я знайшов его у стосі цегла перед хатой. У деда было складено 100 цегл, до речі, які я зараз ще до сюди не розібрав до конца. Ось. І коли я його розбирав, переносив, ми вирішили перемістити этой цеглу в інше місце, я знайшов кавалочок этой цегли з этим тавром, зацікавився, і в інтернеті ось на этом здимку, не видно, наскільки там видать, ну, там написано «Біліця кропка А кропка». І знайшов таку цеглу. Эта цегла Алексей Чистяков, ось я, походу, уже вспомнил его прозвище, коллекционер з Білорусі. Эта цегла так само ему у колекцію дадена з нашої місцевості, со Светлогорського району. Эта цегла так само со Светлогорського району. Ось. Так що ми з вами живемо в такому цікавій місцевості. Ось эту цеглу з тавром Біліця А я знайшов ще у подворі сусіда у вёсці. Я прийшов на подвор'я к женщині, там, вона так само живе, доглядає там своїх уже таких у годах батьків. І ось я ходив її по подвор'ю, у її подвор'я викладено з цегли. Ну, як бруду не було, так? Люди ось виклали її продки, і я кажу, лежить цегла Біліця А з тавром. І я знайшов там ще одну цеглу, і я вам її покажу. От я її эту цеглу выбросил, она мне отдала. А Біліця А я не забрал, потому что она поломана, видать, потрескана такой, видать. И когда ее выбрать, она просто развалится. Нема сенсу. Нема сенсу брать ее. Нехай уже вот лежит себе в дворе эта цегла. Так что мы, я меркую, что эта цегла так само родилася у вёсці Новобіліця, нашего района. Ось. І автора її ніякі А. Прозвище поки визначити ім'я не можемо. Ну, позначив хоча б місце і Цікаво, що після Біліці кропка стоїть.
Так, а кропки это как бы пауза, так? Ну, что вот это место белится, пауза, а Закончилось. это явы творца и кропка Собака инициал. точка. Вот. І ми можемо визначити так само проміжок, коли зробили цю цілу, і віддати її зробили вже після 1893 года. Хотя автор не притримався его цалком этого указа, этого статута о промисловости, але позначив себе ініціалом і позначив місце виробу. Ну і переходимо до наступного слайду. До речі, почекайте минуточку. Ось тут так само зверху белиться. Так само прозвище, але у його, по-моєму, інший ініціал. І видать, що ця цегла вже зроблена пізніше, може бути навіть уже і у початку 20-го століття, так як тут записані 3 витворці. Уже 3 витворці скомпонувалися, може кризис некий був, там був кризис. І разом об'єдналися і видавали, родили таку цеглу. Троих. И там так само есть белица, может быть, это уже споткаемся в этого белицы, так как у него инициал А у его уже там И инициал. Так, наступний слайд, будь ласка. Переходимо до наступної цегли. Аша белица. 8. Это так само место Новобелица, наша вёска. Потому что, поверьте, мы на этот час находимся в Минской губернии, Бобруйский повет, Парицкая волость. Откуда люди будут возить цеглы? Мне кажется, Белица это, может быть, Белица в Гомеле. Я говорю, нет, в 19 столетии мы не были в Гомельской губернии. Гомельская область была основана там 50 неким году в советский час. 80 годов и 38 годов. В 1938 году была основана Гомельская область, а мы, наша местность, не интегрировалась в Гомельской области, в Гомельской губернии. Мы не были там. Тому люди не возили бы ніколи з Гомельської, это вельми далеко. Конечно. Тому везли з найближайших царельнів. Да. Это царельна наша, это та ж сама царельна Новобельці. Ми вже бачимо третю цеглу, четвертую уже яку робили в Новобельці. Это Аша Белица. Ну ось тут, правда, вот літери Ш я не ведаю, мне сумніватися, ці не, може ви поглядите, тому що не ведаю, як там на слайді видать. Літера Ш зверху так само, якби, нема этих пробелов, як от літера Ш, так? А зверху она так само перекрыта. Я думал, что может быть это литера Ф. Я думал, может это литера Ф. Может, это А, что еще? 3. 3? Нет, лишь не буду ставить. Не будут? Нет, потому что Александр III. ну, там был Александр III. Третье поколение вот Александра. органики. Давай. Я думал, что это литера Ф еще, але так само Ну, тоже сейчас не 6 раз все не было у белорусской мовы. Так, не, Ф был, не, у российской мовы было, только в 18 году выписали фит. Это какие-то Они же свои. написали на просто. Але Ф, она же круглая, так? Да. Круглая. А тут все вот так вот, тому я думаю, что это все-таки литера Ш. А какие там свойственные, А? эти фамилии, например, в этом Прозвище. прозвище? Вот, тому видать, что это А, это ім'я, а Ш, худшее за все, максимум это прозвище. Да. Худшее за все, витворці. Если там есть фамилии такие на Ш. Ну, так вот, можно версия на шаг. А, Ш. А вот те там были... Это что имя и говорили, прозвище человека. человека. Так я глядел уже, Александр, глядел, Рушинський там, Шкути, Володимирович, гэтым Там майонкам. же бачите, что Нічого не подходит по литеру Ш, не ведаю. Будем далее шукать. Жил шкут, был дед. Ты прозвище Ш. Жил один шкут, я еще малая была. Шкуты, так? Шкут, это Дед Самусть, его звали, Самусть, так? Сей мы эти, вот и он был шкут. Вот, бачите, Ну ладно. Беларуси это даже мянушку давали. Нет, это не Дануша. Это прозвище. такие. А там расповсюдженное прозвище у Белицы было Митрокович. Ясно. Ну, Вы, я думаю, погодитесь, что уже эту цену так само ее робили после 1893 года, потому что уже есть инициалы, есть место вроде. Что меня так само тут вельми здивило, что Белица. на этом тавро автор написал ять литеру. А на попередних имение Белица, так? Там пишет, писалась литера такая Г такая и твердый знак.
зворотний знак. А може вони не вельми шоковані люди були? Ну хто Ага. там випускав той центр? Ну ні. Але вот эта особливость так Так само. Тавро же робив, А адукований, що это же писати. под Россией уже другая литера. Так там цалком под Россией. А вот эта вот литера Г с твердым знаком, я, наприклад, її сустракаю, Олександр Шимановський, ось наш фольклорист зв'язки Чернин, так, я бачив оригінали його текстів, і ось він писав таку літеру. Вот она писалась, и вот у имени Елицы это две литеры, они там есть. Ну, я зрозуміла. Так, а тут уже яць является не вот эта литера, а яць чомусь. Ну, может быть, это не суперечить правопису російському на той час. Може це варіанти, а може... Ось гэтай цеглы нема ў калекцыі Алексея Чистякова, і ўвогуле ніхто її нідзе ніколі не сустракала. Бяліца. Може, був варіант, старі люди говорили, був Бяліця. Яць гэта доўгае Е. Є, а Бєліця. Е, процяглый А, гукавы. ну, раз Белица. нациск падає, значить Бєліця. Там есть правописы у российской мовы, Але как писался яць. Бяліца, я сустракала, Бяліца. А вы маете на увазі, що може правильно не Може, пишется, як Белица? я Не то, що правильно, я пам'ятаю Ну, старі... плюс туда зараз мы называем Новобелица, не Белица, не А Новобелица. старі люди, а я чула, Бяліца сказали, так? Бяліца. Добре, будем ведать, иметь на Я увазі. І пам'ятаю, от мало що старі підтвердила. Белица? говорили так. Говорили так? Бяліця. О, треба запомнить тогда. Добре. Може, потім варіанти написання. Бєліця – це вже літературний такий варіант. Ну, я говорю, Калінкович і Коленкович. Да, даже же старые. Ковчиці, а старі люди кажуть Ковтичі. Ну, вот Так, такое, есть это такое. вельми шмат таких. Давайте перейдем к последнему слайду. Ну, я трішечку здесь зробив перепинок в часе, ну, скакнул наперед, как уже как застаться на этой цагельне и до конца ее пройти, так? Вот. Перед нами я зашел фрагмент слева, я все слева нахожу, так? Справа это с интернета сдымок. Это так само цегла с коллекции Алексея Чистякова, белорусского коллекционера цегл ведомого. Ось. А злева это той фрагмент, який я знайшов у подмурку этой печки. Что это? Мы бачим, что тут написано, и у меня там, только у меня фрагмент, это К звучок С кропка, Ч кропка, Березина. Перекладається як колгас червона березина. Колгас червона. Колгас червона березина на білоруській мові. Тавро. Так? Впершині ми бачимо на білоруській мові. І я коли почав вивчати літературу, в літеці висвітлилося, що у вёсцы Новобелица був заснований колгас червона березина в 1931 році. Это значит, люди, разумеете, люди ведали, что там есть цагельня, так, они робили цеглу, робили, дошли до советского часу, навод не перепынилася. Коллективизовали, да? Так, а потом произошла сталинская коллективизация, и все одно люди створили колгас червона березина, и все одно робили цеглу, разумеете? А глина где была? Збирали Даже цеглу. глина рада была. Ну, конечно, это дома. Цагельня была там, где была помощь глина. Люди протягивали робить эту цеглу. Тому ось гэты фрагмент цеглы датуецца 1931. Ну, не ведаю. І далей, напевно, до початку війни, я не ведаю, коли гэта цагельня спыніла свое існаванне. Ну, я датую 31-38 год. І, до речі, гэта адзіны фрагмент цеглы советского часу, який я знайшов подмурку, відповідно, і цалкам подмурок датуецца, што він був зроблений альбо до війни, так? Да. Альбо після війни. Тому що все одно Лучше люди до. після війни могли люди збирати цю цеглу, і гэты кавалок знайшли, і так само скористали собі, як побудувати після війни, допустим, подмурок. Да. Тому либо эту печку побудовали до войны, либо после войны. И позбирали вот эту целую всю 19-20 столетия, так? Может, конечно. Є, Лучше всего, где брать? Подмурок печки. Материал. А где хочешь, вот где ты знайшов, там и бери. Нет, я На цеглу закинул и поехал, так? Ну и в своем селе пошел, где что валяется, Схватили с того, что было. позбирал. С того, что было, позбирал, что было. Да. Тому Потому ось что така, разумно ж было. так само цікаве тавро. Переходимо до іншої цегли, вертаємося вже назад знову час. І ще одна цегла, яка сустракається так само тільки в нашій місцевості, і тільки я її знайшов. Я ніде не бачив цієї цегли, ніде її нема. Тільки я її поки знайшов. Так, ось цей кавалок цегли зліва і справа це так само. Я знайшов, тут немає ніяких
прикладу з інтернету, я ще раз повторяю, що такої цегли в інтернеті ніде нема. Ось. Я знайшов, відкривала цеглу, стосі цегли каля хати у діда складено. Іва. Я забрав його, так? А коли потім почав розкопки подпорку вести, гляжу, Іванов. Іванов знаходив, і врешті-решт я знайшов Іванов. І на кінці стояв Йор. Ну, чорний знак. Йор. Іванов. Так? Тому, знов-таки, перед нами цегельня витворця Іванова, який поставив своє прозвище, але не поставив місце витворчості, так? Але поставив своє прозвище. Тому звали його Іванов. У Велиці були Іванов. Були так само? Тому гэта цегельня по версії так само з нашої місцевості. Откуль я не ведаю, не ідентифікована, але гэта цегельня так само існувала в нашій місцевості. Бо є більше ніде немає. Не сустракається більше таких цегель. Наступний перевозний слайд. Є ще особники Іванов. Там так само відкривач Іванов. Ось гэта цегла з колекції Чистякова так само зноситься з нашої місцевості, йому в Баричах. И ему передать. И здесь мы бачим, вверху, не ведаю, насколько вы бачите, и злучок в ее. Так может это и есть наш Иванов? Так? Уже так само, а здесь інше прозвище, так само скорочення. І отримується, що це два витворці, які так само об'єдналися, там в виніку чого ми не ведаємо, і почали так само обидва робити цеглу. Так і ставить свої прозвища на тавро. Ми можемо тільки так, ну, міркувати, що спочатку Іванов сам робив цеглу, так? Потім в виніку некоего кризису, там ці чого, нестачі некої. Ці, може бути, об'єднався як більш буйно випускати цеглу, так? Об'єднався з ще одним витворцем, і вони почали разом робити эту цеглу. Тому я міркую, що эта цегла так само нашого Іванова, який позначив собі зверху. Де это була цегельня, не ведаємо, але повторяю, нашій місцевості. Бо ніоткуда не привезуть наступні особники Іванова. Ось. Вот ще Іванов, от бачите, бачите, цілком цегла. І ось у стосі Дедової, так, я вже розкопав цей подмурок і почав тягати у стосі цегли, і раптом я знаходжу этого Иванова. Але два особники, тут уже позначено Е. Иванов. Уже есть его инициал. На сьогодні вот это вот один цегла цалком, яка існує у природі покуль. Е. Иванова, витворця, з нашої місцевості, одна у мене. Я не хотел этим займаться, але у меня в вынику накопилось около 40 этих артефактов. І в виніку вже створилася колекція. І відомо, що я вже почав колекціонувати, шукати вже інші цегли, всім казати, в інтернеті некий клік, ну, кинул. И мне уже принесли в Якимовой Слободе, там у меня знакомый человек, уже подарил мне цеглу кавалерчик и орлик предприемства. А это цеглу с Якимовой Слободы. В печку так само разбирали. Кавалерчик и орлик — это по-русски вытворцы. Ну, мы здесь не будем про его указать, потому что я его не знайшов в себе в поганцах. Таким чином, мы бачим, что Е. Иванов — это, худший за все, более поздний вариант этого вытворца цеглы. А еще поздний может быть вот той, где он супольно со своим там неким товарищем скинтовался, так, и начал робить бизнес на цеглі, так? Тому ми маємо Є ініціал, Іванов прозвище. Місце, на жаль, не позначили, шкода. Позначили би місце, ми б ведали, де робили эту цеглу, этот человек. А цікаво ось у нащадків Іванових спитати, ці були у їх сім'ї, будуть же ведати. Ці були ті, хто робили це. А если вот наставница Иванова там, это все Иванова. Где? Есть наставница Иванова, я здесь собрую, так она там прокомментовала. Напевно, это мои продки продвигли этот цел. Ну, если с тих пісень. Ось Павло Хазівається у Білиці. Ну, Так само в Белице? У Білиці? жили у Білиці, зараз вже їх там москвичі живуть. Ну, внучка з мужем багаті, що там зробили. Обновили хату, все. А, значит, это Иванов был, он муж моей двоюродной тетки. Ну, уже давно померли, конечно. Так, может быть, и там на Вобелице и побольше были где-то цегели? Так я же про что хожу. Так? Конечно, была. Там яма Была? еще до сих пор. Так, может, не одна была цегельная, Ну, не ведаю. Я только... Може, і Волода Ну, робив? вместо
нема, що от ями видно, де це